Ні, говорила, дуже коротко окреслю проблему. Це залізнична лінія, якою надходить вугілля марки Г на Зуївську ТЕС, яка зараз знаходиться на окупованій території, але під контролем України. Що значить під контролем? Вислухайте мене, потім будемо скасувати. Що значить під контролем України? Цієї ТЕС податки платяться в бюджет України і надходять на фінансування. Ганьба! Ганьба! Хлопці, слухайте далі. Послухайте, буде кричати. Та нема що вас слухати. Ця блокада для нас всіх виявила, що верхівка є зрадниками України. Хлопці, Соїтро, і тим, хто їм пособнічує, будь ласка, хлопці, нема нам що з нами хлопці, розмовляти. Вислухайте, я вам пояснюю далі. Таня, вислухайте ви нас. Послухайте, я ще не закінчу. Давайте, розумієте, щоб приймати рішення, треба знати інформацію. Якщо ви не розбираєтеся, послухайте мене. Зуївська ТЕЦ передає електроенергію на Авдіївку. На Авдіївські коксохіми, на Авдіївку. Знаєте, був Іловайський котел, ви за Іловайський котел були? А? Ні. Ми взагалі проти війни. Ми взагалі проти війни. І досить тут розказує. Я забирала звідти сіло свого чоловіка. Майте совість. Майте совість. Вислухайте мене. Насалик заявив, що Україна забезпечена на зимово. Осінній період повністю енергоресурсів. Досить нам розказувати. Не хочемо вас слухати. Зуївська ТЕС дає електроенергію на Авдіївку. Авдіївка через те, що ви зараз заблокували електроенергію, опинилася в котлі. Ви зараз організували Авдіївський котел. Ви кричали, яка героїчна Авдіївка, яка героїчна промка, і організували Авдіївський котел. Але це ще не все. Авдіївка робить кокс для підприємств Маріуполя. Наступне! Це Маріупольський котел! Ганьба! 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 Матерям хлопців. Я розповідаю вам. Не треба нам розповідати. Все це ми вже чули неодноразово. Досить нам брехати. А тепер послухайте. Поїдьте в Авдіївку. Досить нам брехати. Далі. Щоб зняти московський котел з Авдіївки. Це московська. Розумієте, знов таки, це все організувала Москва. Користуючись вами. Вас використали. Шановна, ти зараз мене ображаєш. 16. То що ви хочете заявити, що я на москалів? Я на москалів працюю. Шкода, що ти не чоловік. А жінок я не торкаю. Зрозуміло мене? А я торкаю всіх, хто працює на москалів. Я не торкаю. То спробуй. Ну не торкаю. На що ти лізеш? Слухайте далі. Не хочеш слухати. Слухайте далі. Ви віддаєте зараз Маріуполь. Мене гранати кидали. Я не розумію. Ганьба! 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 Я не боюсь. Та ви що говорите? Я нічого не боюся. Не треба нашу допомогу. У 14-му году ти виборювався. Це я за тебе була ранена. Слухайте далі. Слухайте далі. Вже народу. Мене гранати кидали. Я твоїх яєць не злякаюся. Я знаю, хто ти така. Я на Путіна не працюю, шановна, на відміну від тебе. На Майдані нас били за кого. Тобі прийшли брехати нам. Слухайте далі. Я проти контрабанди, підприємники платять українському бізнесу. Ну як вона може блокувати? Наші діти за кордон повтікали за цих тривогів. Слухайте далі, ви ж проти блокади, проти контрабанди. Проти контрабанди. Який є вихід? Який є ситуація? Гарний вихід в інтересах України. Нехай робить власть ту роботу, яку вона повинна робити, а не ми повинні цю роботу. Послухайте, ви всі хлопці, ви всі на мочу. Слава Україні! Слава нації! Україна! Слава душе! Чорнобог! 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 Чорнобог!
питання, тепер він що з нами. Що ти, камуфляж нацепив? А ти де? Якщо ти з вами, я буду проти. Таня, ну що нам? Тебе совісті нема. Ну як можна торгувати з агресором? Як? Проти контрабанди. Чого на нас зійшли? Ви почули контрабанду? Давай закінчимо війну. Дайте я вам... Як ти хочеш закінчити війну? Як ти хочеш закінчити війну? Путіна застрелити, закінчиш війну. Знаєш, ні. От поки такі тимороші. Врадниця. Врадниця. Запроданця в Україні. Ви за Україну. Гань, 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 гань. Так, я щас там кину. Послухайте мене, ну послухайте, я вас, давайте ми разом попрацюємо на Україні. В країні зарплату, гарну і роботу. Я приїхав, щоб ви на цьому пішли до влади. Я працюю, я добуваю гроші в українській армії. Давай-ка, отсюда, а ну-ка, давай-ка, уйомай-ка, отсюда. Слухайте. А ну-ка, давай-ка. Я за Україну! За все, що завгодно піду! Послухайте мене! Тихо! Дайте слово сказати! Дайте мені слово сказати! Вона прийшла сюди з метою провокації! Тому повертаємося сюди і пишемо! Откуда ти взяв? Так і ні! Я тебе біля автобуса ще пам'ятаю! Що ви зробили за три роки? Де наші побратими? Та ніхіра ти не зупинила! Що ти зупинила? Де торгівля повним ходом? Де ви контрабанду тоді зробили? На сході, на заході, де ви? Ти пам'ятаєш свою мужа хоча б, блядь, скажи правду? Та мой йод твою дивізію. Що там такі герої? Це потвори отсюда кавалі. Наші, які ви заблокували, що воно буде надходити через Росію? Ви це розумієте? Та кидай! Та нахуй ти, дура, блядь! Вали отсюда! Вони, угомоні цих. Це наше будівля, наші шахти, ви забираєте. Добре, є Сербіжко. Роки, то ти, блядь! За спини кидаєш. Там немає антрацита. Але ти за два місці перевів газової групи на антрацитну. Ви це добре знаєте. Ні, не переводиться. Ні, ми звітом з того регіону ми знаємо. Ні, коксове вугілля, де ж? Розумієте? Чому індус працює, йому нічого не треба в Росії. Вони працюють на металоломі. Там великий відсоток металобрухту. Пані Тетяна, розумієте, ця лінія, це електроенергія для Авдіївки. Яка електроенергія для Росії? Шановна, розумієте, що будь-яка вугілля покупати. Ну добре, я чую. Усіпаки Пашерського. Ми просто законними. Зараз ми платимо. Іди отсюда, блядь! Ми за неї воювали, щоб ця Україна славилася, а ти стерва, блядь! Іде на територію ДНР, ЛНР, за рахунок якої закупляються зброя і так далі, тому подібне, щоб вбивати наших же хлопців. Зброя там закупається за рахунок Москви, не цих заводів, Москви! Там Путін! Ви нас зрадниками не називаєте, ми добровольцями пішли на Майдані, на війну! Ми з Майдану, з війни, прийшли медалі. Ти до мене в автобус лізло оборудовання красне. Я не йшов за УБД. Почаємо, ти йшли прокурори Росії. Ви йшли дома. Ви вже її кинули три роки назад. Як можна? Так, кинули. Три роки війна. Коли перше було. Прийміть окупацію Донецька, Луганська. Відпустіть полонених наших хлопців. Нам лише а потім ми будемо йти на тиждень. Кордони ви зробили перемир'я. І нас взяли в оточення. Війна, яка навіщо? Це була наша перемога там. На цій війні. Зараз на окупованій території. Наша вугілля, наші шахти. Чуєте? Вислухайте нас. 150 полонених на Україні фінансували на шахти. Пані Тетяно, у нас до нас дві вимоги. Просимо. Виконайте їх, будь ласка. Матеря чекають окупованими. Ти чоловіка втратив. Візьми мене. Чоловіки, блядь, хоча б зробили. Ми зовсім по-іншому будемо тоді вже вести окупованими територіями.
Денник це не звільняє. Взяли в заложники нашого Авдіївку. Торгівля з країною агресором. Ми не торгуємо з країною. Це наші заводи. Це наші заводи. Моя кожна. Моя кожна. Так поїдь туди на той завод і постав український прапор. Не з нашої території, а з Росії. Де через комуторі? Можете мене вислухати? Давайте не звітувати. Це торгівля зі з країною агресором, тому що ці країни через дві області є окуповані. Це моя громадянська позиція. Почекай, 17 стаття Конституції. Я маю право тут стояти. Наше чи його? Чи його? Наше. Добре, добре. Добре, поїдьте. Ціна того вугілля. Прапор України. І кажіть, там ціна нашого вугілля. Ви знаєте, що твели на якісь? Так, тому що в нашому районі є. Будемо сухарі гризти, ми не вдалося Росії ясно. Не печурати. Добре, давайте проведемо експеримент. Поїдете туди і поставите там українські прапори. І що з ними ся трапить? Це гібридна війна. Що з ними трапить з цими прапорами? Нам потрібно те вугілля. Пані Тетяно, нам не потрібно гібридна війна. Щоб це більше розуміється. Ми не блокуємо поставки щось, ми блокуємо контрабанду. Більше, ніж у мене народного депутата. Воно вже військові, як живуть народні депутати. Скільки ваша зарплата? У військових на передній лінії. Яка один військовий? Покажіть посвідчення, будь ласка. Чому через Конотоп їдуть вагони РЖД? Покажіть посвідчення, що ви військовий. Ми вчора були там. Чому ви не військовий? Шановні. То ви не торгуєте стороною окупантом? Дайте я вам дам потім нинішній звук. Добре, добре, які ви маєте вийти? Перше. Покажи відео. То, що ми вчора знімали. Вчорашнє відео з Конотопського редуту. Я вам зараз його покажу. Це хвилина. Об'ясню. Ви просто сказали. Ви наше вугілля. Ні. Ви сказали, що ви турбує свої банки. А ви замокували тут, і воно пішло там. Це ваше. Це ваше. Ви це зробили. Ви все зробили. Ви працюйте на воді. Конотоп, ви робили 3 роки. Я вам гроші дам. А ви мільйони воруйте, а ви воруйте. Мій чоловік загинув, мої діти лучаться. Що ти брешу? Ви вбивали мою країну? Руки беремо! Ти ж матька йобана! Ти мені, блядь, гурба, блядь! Ти блядь, ти бачиш! Сама зрадила, блядь! Ганьба! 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 Це ви! Це якраз ви робите! Це ви! Якраз це робите ви! Це ви взяли в котіловці! Ви вбираєте! Я ще за Майдан здаю! Нам тебе тут побили, блядь! Ти вже кинув 100 раз! Де наші полонені? Ти можеш тільки шинками битися, урод! Тільки шинками можете битися! Треба ти пам'яті свого чоловіка, бути розумною, Пані Тетяно, заради пам'яті свого чоловіка, бути розумною, просимо, будь ласка. Допоможіть нам блокувати контрабанду з підконтрольною Російською Федерацією двома областями. Заводи, які отримують, не платять лише мзду в українську, це копійки. А основний потенціал грошовий іде на оборону так званих ДНР, ЛНР, кулі, які вбивають наших хлопців. Оружие теж йде туди ж, на ЛНР і ДНР. Це гроші оцієї контрабанди. Оце Путін зрозумійте, який тоді працює. Путін хуйло галіме. Зрозумійте, він моїх товаришів побивав. Він вашого чоловіка. Він вашого чоловіка. Він вашого чоловіка. Він вашого чоловіка. Він вашого чоловіка.
Блядь, він Буча, блядь. Він Вашев. Той Вашев, ти підараса, блядь, кусок. Він Шапучин. Що ти підарся, діша, блядь? Тихо. Я могу наших ребят оттуда достать, нахуй ти, блядь. Саша, будь. Сюда, Ігор, слухайте мене. Я прийшла до вас, ну ти, йди нахуй, ти зараз Україні. Ви маєте моральне право казати. Хочеш з контрабандою боротися? Хочемо, і ми боремося. Ми хочемо, і ми боремося. Як? Ви взяли з котелу Авдіївку. Чому? Чому ми взяли? Дивіться, тут всі вагони РЖД. Це ви запустили цей потяг? Ви чуєте самі себе? Послухайте! А хто добро дав? На сіру завозити ті вагони? Хто добро дав завозити ці потяги? Хто добро дав завозити? Вони до того їзди навозили. Шановна, зрозумійте, я голова спілки ветеранів АТО у себе в районі. І я зараз не допущу жодної торгівлі. Як людина, яка своє життя віддавала, може бути путінською, так і так. Ти все життя боремося. Знаєш, ти ніхто. Хто? Я собі посмів. Я вас пальцем не трону. А не вам мішати, хто є хто. Не вам мішати. Зрозумійте. І депутатський мандат дає право рішати і ображати, кого хочеш. Я задам запитання. Послухайте, ми проти контрабанди. Є вихід з цієї ситуації. Наприклад, я тільки питаюся на контрабанди. Досить вирішувалися звідси. Раз! Раз! Я повинна закінчити. Послухайте, ми українці. Ми в одному човні. Ми повинні боротися з Російською Федерацією. Ну не повинно цього бути. Ну повірте, ми з багатьма вами на Майдані стояли. Послухайте. Дайте я скажу, що треба робити. Я вас не пропоную звідти йти. Що я пропоную робити? Дивіться, що ми робимо. Скажіть, будь ласка. Ми ставимо на коліях сканери. Дайте відповідь на одне питання. Сканери ставимо. Пропускаємо кожен вагон через сканер. Дивимося, що там. Тобі привіт від Макарова, і що, дура? Ми, скажіть, будь ласка, дайте відповідь на одне питання. Пропускаємо тільки ті товари, які йдуть з українців на воді. Скажіть, будь ласка, чому вугілля йде на ясеновій? Чому ти лапки на уші? Я це вижу, що ти мені хочеш сказати. Я своєю стіною. Мене батько навчив, синок, я це вийшла, що ти хляпиш мені. Ви не боретеся з контрабанди, але в інтересах держави. Є підприємства там, які платять нам податки. Ми пропускаємо їхнє вугілля, бо це наше вугілля, це українське вугілля. Але будь-яку контрабанду це не ми не пропускаємо. Та йди нахуй отсюда, ти! Ви залишаєтесь тут. Чому українське вугілля йде на окупованій території? На Зуївську ТЕЦ. Зуївська ТЕЦ – це електроенергія для Авдіївки. Це робота Авдіївського Сітхіму. Це робота Маріуполя. Та йди, Маріуполь, іди, геть з України! Кому то другому розказати? Розговори не вийде. Я тебе вийшов, я не ображаю, я розумію. Я все розумію, я розумію ці емоції. Нічого ти не розумієш. Для нас інтереси держави Україна, правда? Нормальна людина на нас. Я можу щось не розуміти, ви можете чогось не розуміти. Давайте просто будемо працювати. Не будемо, не будемо, геть! Хлопців! І прийняти закон про окуповані території. Заплати Путіну свої гроші. Ми не торгуємо з ними, там наше, українське підприємство. Ми обмінюємо ще товарами. Якщо там чому ви не їдете на ті підприємства? Я не можу мене там застрелити. Тебе віддамо. Ви торгуєте людьми нашими. Чому ви не їдете на ті? Тому що це підприємство платить податки в бюджет України. А я не платила. Шахта Святої Матрьони. Шахта Святої Матрьони. Податки чим? Снарядами. Снарядами в податки йдуть. Подарки йдуть снарядом. Я не можу, ми там не можуть. Чому Савченко змогла поїхати до ДНР, ви не можете? Тому що вона теж працює на Путіна. Оце податки платили. Було, я кажу, я взяв час назад.
Іди чай, 22-го. Іди чай, їй сладкий. Це їхні справи. Таня, це їхні справи. Ми не впливаємо там. Сучара, заткнись. Але ми впливаємо на окремі підприємства, які отримуємо звідти податки. 16 мільярдів гривень. Давай, хай їде. Запускай, запускай. Розійдіть маршрутку, пропускаємо! Зараз ми на редуті бійців 16-го батальйону біля станції Кривий Торець. Щойно прибула на даний редут з охороною депутат Верховної Ради Тетяна Чорновіл. І ви на цих кадрах бачили, як зустріли її ветерани АТО. Я спокійно захищаю, я захищаю. Я так само за палі діти. Ви перекриваєте бізнес-агментом. Місцеві мешканці також з претензією. Руководителі. Поки рожки, ідатор, іди отсюда. Скажіть, будь ласка, ви місцева? Так, місцева, тільки я в такому віді. Я не боюся сказати нічого. Отак уже достали, ви знаєте. Виживаємо. Все, малюки тут. Це єдиниці живуть тут, а? Ти успокойся, дядя, нахуй. Какого хуя ви сюди приїхали, нахуй? Вийдь отсюда! Я тебе просив. Не надо, зайчик. Не паніш, що ти, Галіма, я тебе зуб'ю, нахуй. Не надо, не надо. Що за протиплакати? Скільки вже погибло молодих хлопців, людей, і вам все равно, безстрадично все. Я чудово знаю, як ти голосувала. Дали їм особливий статус. Добре, Порошенко вимовляє. Чому ти не провів його? Чому ти? Він була на Майдані, який привів Порошенка. На сиру випустив 2 мільярди, він зараз в'їздить. Ви не пускаєте зараз. Та він місяць не настраює. Гроші, які йдуть зараз, намагаєтесь народного депутата прийняти закон про відповідні території та звільнення. Слухайте, ти що говориш?
Держите їду для репортажу, не більше того. Не повім? Так, дякую. Ще є запитання? Як казати? Хлопці, лише їдете! Хвора людина! Болтайте і робайте! Учасники блокади закликають покинути Тетяну Чорновілу, стверджують, що це хвора людина. Визовіть її швидко! Хворого сказали, скажи, вона обдолбана. Які гроші? А ми нема, а в нас голі бочі ходять. Оце гроші, їм йдуть. І туди, і туди йдуть. Которого ми саме свої вороги беремо. Ми платимо дати вже, а вони потім... Тут стає! Де справді? Тут є людина, яка питала, що вони добровольці. Внуки. Внуки, прадики будуть. Мало. Мало, грибете. Що приїхав? Наша задача. Я добровольці тут. Буду стоять тут. Стабільно. Якщо вони вже на своїй території делають провокації, які будуть використовувати. Можна, якщо вас шут. Після цієї провокації не буде там депутатом? Ми стабільно, ми протестуємо нормально, ми їм і путемо. Населення не могли, наоборот, населення там розвитку. Артур! Нам кажуть, що попасть, а ми кажемо, я ж, ми ж повинні захищати далі державу. А ви, хлопці, звільняйтеся, потім повертайтеся в військомації, потім знову мобілізуйтеся, їдьте десь в учебку торчі. Яка учебка? У нас вже досвіду більше, аніж у тих хлопців, яких ви відправляєте. Дивіться, таким чином, давайте домовимося так, щоб врешті-решт ми сюди не просто ж так приїхали. Ми з вами поспілкувались, я вам сказав, хто я. Ті народні депутати, які вас представляють, у мене є проста конкретна пропозиція. Вони приїжджають, і ми в залі Верховної Ради сідаємо, розробляємо законопроект про окуповані території, вносимо ті норми, які ви хочете почути, вносимо ті норми, які ми хочемо почути. І разом виходимо на якийсь конкретний результат. Домовились? Домовились, але наша... Їм би тільки хлопці трошки вивчити, вони б зрозуміли, що вони тут даремно стоять, бо це не в інтересах держави України. Але поза як у нас все існує на якихось таких, знаєте, от поверхневості, да, от такої цієї моди, пішла хвиля, блокада це добре. Да? Ми в цій блокаді, ми за Україну. Ну, тобто, от є в нас така проблема. В принципі, що вам скажу, я розуміла, що так просто не переконаєш, да? Але можливо хтось щось почув, можливо зайде в інтернет і подивиться, бо вони, наприклад, не знали, от замітьте, вони не знали, що вони блокують електроенергію на Авдіївку, вони просто навіть цього не знали. Да, зараз вони це почули, вони ще свої ці відео подивилися, вони, звичайно, будуть їх дивитися, щоб розважатися, як мені яйця в обличчя падають, да? Але вони ще раз це почують, а потім зайдуть в інтернет, подивляться, справді. Розумієте, у нас знову таки, в цих всіх питаннях є великий брак інформації, в цьому наша слабкість. Але знову таки, чому цей брак інформації? Тому що, повірте, якби ця інформація була повністю розкрита, ми не могли би контролювати ці підприємства. Ми їх контролювали більше року тільки тому, що інформація не розходилася. І це справді був контроль України над підприємствами на окупованій території. Що значить контроль України?
наші податки, 16 мільярдів за минулий рік, це великі гроші. Знов таки, ми отримували звідти сировину, забирали фактично своє, забирали свій антрацит, забирали свій метал. Знов таки, це система, в яку пов'язана Авдіївка. Ну така в нас ситуація, у нас Авдіївка пов'язана в систему. Тут блокада, вимикається Авдіївка, вимикається Коксохім, вимикається Маріупольська Азовсталь і комбінат імені Ілліча. Це підприємства, на яких живе економіка. Тому те, що ми отримували ці переваги, це було і так, якраз те, що ми робили це днишком. Тому що Москва вже давно би включилася. Да? Але ви розумієте, як воно вилізло боком, те, що не була ця інформація, і люди не знали, що насправді ми отримуємо зиск з окупованої території. А ми справді його отримували, тому що тримали так під контролем. Дякую, дякую. Все, поїхали. Ми за вами, так? Поїхали, хлопці. Давай, ви вистраєте ні колонку.